Про збір гуманітарної допомоги ми дізналися у п'ятницю. Особисто я дуже зраділа, що наше підприємство долучилося до цього масового, так масової підтримки людей, які потрапили у скрутне становище в Херсонщині. Я вирішила долучитися до цієї акції, тому що без сліз неможливо дивитися на людське лихо. Охоче погодилися ми вийти на вихідні, у свій вихідний день і попрацювати. Дякую нашим цехам, які теж нам допомогли коробками, щоб було куди пакувати. Ну, а так швиденько з дівчатками домовилися та розчергувалися. І були в суботу дівчата, і в неділю. І сьогодні також частина дівчат на прийомі. Прийом ми не зупиняємо клієнтів, ну і працюємо тут. Зібрана за суботу. За неділю і понеділок дуже багато допомоги. Всім дякую, арселоровцям. Долучайтесь, приходьте, ми вас чекаємо. Пакуємо, сортуємо, тобто до нас приходять, несуть різне. Тобто це і харчування, і корм для тварин, і миючі засоби, і одяг почали приносити, іграшки. Багато приносять побажання, наприклад, хороші, теплі слова людям з Херсонщини, побажання триматися, тобто висловлюють люди свою підтримку і на листівках. Ми також їх вкладаємо в коробки, я думаю, людям буде дуже приємно їх почитати, взяти до руки і розуміти, що вони не самі. Ця допомога планується відвести на Херсонщину людям, які постраждали внаслідок терористичного акту Російської Федерації. Це затоплення місцевості. Ви всі знаєте, що люди дуже постраждали, вони потребують нашої допомоги. Це невеличка частка, як то кажуть, разом ми здолаємо ці негоди. Цього разу ми веземо допомогу, яку організували на ПАТ «АрселорМіттал». Люди потребують у речах, це і їжа, це і засоби гігієни. Не може вдома сидіти і дивитися на це спокійно, тому вирішив разом з моїми друзями зайнятися такою справою. Всі гуртом ми сила. Слава Україні! Героям слава!